Болгарія серед дружніх країн з того другого списку, про який я тільки що вам сказав, допомагати різними кроками і санкційними, і щодо підтримки членства в Європейському Союзі, і щодо ремонту важливої техніки, дійсно важливої техніки, яка сьогодні може просто зберегти життя людей. Це також підтримка щодо захисту, дефенс-підтримка щодо захисту нашої держави. Ми предметно обговорили взаємодію в енергетичній сфері. Україна готова постачати електроенергію до Болгарії. Ми також зацікавлені диверсифікації постачання газу в регіоні, зокрема через використання можливостей трансбалканського газопроводу спільно з болгарською стороною. Досягнуті домовленості щодо налагодження транспортування аграрної продукції з України через Чорноморський порт Варна, і у цій сфері у нас відкриваються перспективи.